Голосору сину Подкарпаття. Денис має честь побувати в меморіальному домі-музеї народного маляря Україна Федора Манайла в Ужгороді. І приймать нас той нитко другий, а сама внучка славного корифея Подкарпатської живописної школи Вікторія Манайло-Приходько, умільствознавка, завідувачка музею імені свого дідика Федора Манайла, викладачка Закарпатської академії умільств, прифайна жінка, добра мати. У благословенній атмосфері, де видиться, що тут присутній сам дух геніального творця, Вікторія розказала про родину Манайлу. Узнали ми много таких фактів з життя дідика Федора, нянька Івана і брата Андрія, і вшиткої файти, котрі зробили поставу всіх великих русину ще найвеличнішими. Так і дізналися ми фест про саму пані Вікторію, її культурологічну, суспільну і наукову діяльність. А й поліпше послухаймо її саму. Слухайте Голосору сину Подкарпаття. Вікторію, добрий день. Ви родилися в Ужгороді у радянський період, у той час, коли Ужгород говорив або по-українськи, або по-руськи. Як говорили у сім'ї Манайлів? Вітаю вас, пане Юрій. Дуже рада, що ви прийшли до нас у музей, у цю хижу, де жив мій дідик дуже довго. Родились ми ясно в той совєтський час, а говорили ми лише по-нашому. Лише по-нашому. Нянько і моя мамка з Хущини, нянько хоч і родився в Ужгороді, но й був у його родині мій дідо Федор. Говорив вать по-русинськи, вать по-мадярськи, бо моя бабка словачка Марія Ковальчикова не знала ні руської, ні української мови. Лише по-мадярськи, це по-словацьки говорила. Так у нас було, що вать по-русинськи, вать по-мадярськи. От проводилися деякі торжества, говорилися тости. А як звучали тости туди? Як говорили за столом? Так, знаєте, говорити дуже любили. Я не знаю, як у других фаміліях то було, але у нас було так, що сиділи і мало їли, ясно, а й бо все фурт говорили. Про політику, про ті совєти, ті, котрі не любили, що казати. А коли тост говорили, та ясно говорили довго, много, в кінці майже кожного тоста, кіть ото, наприклад, день народження, це що много літ співали ми, я не знаю, то усе майже і в вашій родині було. Там співали, там діти, знаєте, як ото пороззявлялися, та никали, та і ми туди затягували з ними. То таке було. Я вам повім, що то таке виховання. І тепер і донині ми сяк і говоримо спокійно. У нас не було так, що прийти нахапки поїли. Та де? Ми так їли, як тепер кажуть, що італійці 2 години їдять. Та й ми так довго, спокійно, много говорили. Знаєте, у родині було практично вся інтелігенція. Вчителі були, музиканти, художники. Круг інтересу, що дуже такий широкий. І ясно, що всі дуже переживали і за Закарпаття, і за ситуацію, яка була, і за ті зміни, котрі були. То все ся обговорювало. А в Івановці, де дідик се родив, ви ходили, коли там се вас хтось встав? Нікося не встав, бо, знаєте, дідик се родив в Івановцях у 1910 році. То було ще австро-мадяри були. Його нянько був учасником Першої світової війни, вернувся вранений та скоро вмер. Сім'я напівсирот, бо лише мамка з ними була, вони приїхали в Росвигово. А то ту хижу, де в Івановцях вони жили,
Вони жили, так як нянько був учителем та й директором навчальної школи, вони і жили при школі. То так було прийнято, бо були квартирки при школі. У них не було хижі. І вони так, і по тому, коли переїхали в Росвигово, та мамка була вчителькою, вона педагогом була, вона в Садикові пак робила, і при Садикові вони пак жили. А діти, кої держава туди дуже творила дітьми, вона, чеська держава, ви знаєте, дуже много робила в соціальному плані, та діти були розподілені в інтернати. Повісти також, там була якась хижа в Івановцях, в Росвигові не може, бо і не було її. То наша б стала та хижа? Значить, ми були в Івановцях у тій школі, вона тепер є, там школа початкова. І там є такий куточок Федора Манайла. Вони знали, що Федор Манайлося там учив. Ми на старі фотографії никали, де там вони жили, бо там єдно крило гиби школа, а там у Кутикові невелике крило, де жили вчителі та їх родини. Ну, там ми тут уникали та знайшлись ми, де тут є. Воно такся і та школа ся лишила, там все познати може. Так що... Чекайте, там вербо мені се видить, які дуже-дуже заросло. У мене є фотографія, я пак вам кажу. Добре. Уже у радянський період ясно, що русини були заказані. Дідик, що говорив про це? Федор Манайло був, знаєте, він такий мав характер такий, що отчика не никав, як кажуть, знаєте. Він усяде говорив по-русинськи. Це той приїхали київляни із, не знаю, що котріся, но ніч не розуміли. Вони і українську не дуже знали. А він по-русинськи. Ішов у Львів по-русинськи. Десь і так, знаєте, як всі наші браття і руські, які приїжджали, художники, ось місної, як ото вони казали, місний діалект. Місним тим говіркою, типу, знаєте. Місний наречі, хоч знаєте, що нашу русинську мову не так то легко порозуміти чужому. А й вони то розуміли, мусили. Ото їм все дуже любило, ото було колоритно. Федор Манайло був такий єдиний у своєму роді, бо, знаєте, другі конформісти такі, і вони нараз... Пристраювалися. Койкось по-руськи заговорить, та й вони нараз... Ні, Федор Манайло сякої не чинив. І знаєте, ця позиція його така тверда, ось я тут на свою землі, я сьою мовою говорив мій няньо, мама. Ця мова є для моїх дітей і для моїх онуків важлива, бо мова є та основа, котра держить нашу культуру і котру держить нашу ментальність. Бо коли ми забудемо мову, то ми забудемо, кому є. І утки наші корені. І дідик це твердо знав. Це він твердо знав не лише у своїй творчості, бо видите, уж його роботи, це все про Закарпаття, про його історію, фольклор, його роботи, природу, це душа Закарпаття. Душа Закарпаття. Настільки був цілісний, що він не лише у творчості, а у всій своїй діяльності. Це він учив студенту, як треба знати і любити нашу культуру. Це він був десь на якихось зборах, це виставках спілки. Це він робив якісь свої монументальні проекти, це щось будь-що друге. Це він, коли робив у театрі, вспоминали ось ті театральні діятелі, ось як він твердо відстоював позицію того, що він знав про наш край, про нашу культуру, що він твердо стояв на тому, як має визирати, допустимо, якийсь народний костюм, ось як мають говорити, бо так говорили давно, і так ото має бути. Ось як, наприклад, тот гуцул має держати піпу, і як має курити, ось як має бартка бути за чересом запхана. Ото він все знав, і він твердо на тому стояв. Або як він був консультантом фільму «Тіні забитих предків». А Параджанов без нього, він признавав, що без нього то не зробив. Ото ви правду кажете, бо я мала таку честь говорити з художником фільму, такий був Георгій Якутович. Він художник фільму, але Якутович мені розказав, коли вони були на виставці Федора Манайла в 1962 році у Києві. То була виставка «Старое новое Закарпаття». І коли вони увиділи картини Манайла, вони були, каже Якутович, ошелешені, вони були
прибиті просто. Вони були настільки, це було таке мощне мистецтво, настільки національне, настільки воно було не похоже ні на що совєтське іскусство, яке туди панувало, сіре, то казенне, знаєте. І вони увиділи от тот сильний дух Закарпаття, дух усіх жителів Закарпаття, русину, там кілька в нас є народностей, розумієте? В нас настільки багатий край, і Федор Манайло то все багатство, ту всю духовність виніс на Київ, і Київ був просто обезкуражений. Та вони приїхали туди, каже Гутович, у Параджанова, возникла така мисль, що треба щось подобне робити в кіно. І вони приїхали сюди, в Ужгород, тут, де ми з вами сидимо, тут вони сиділи, їли солонину, пили кавіль. Манайло розказував про своє видіння, як він то видить, ось якою то має бути кіно. І каже, туди, Якутович каже, ось туди у Параджанова стала ясна картина, ось як то має бути. І туди вони пригласили Манайла бути консультантом. І Манайло знову був твердий, ось як ото має бути, які костюми мають бути, яка сцена має бути, як вони мають визирати. І ми, коли позираємо фільм, я робила таку презентацію, що дуже много у таких кадрів у фільмі практично повністю передають якісь картини Манайла. Це унікально, дуже, дуже інтересно. Слухайте голоси Русину Подкарпаття. Ну, цей фільм неперевершений. Я кожен раз його позирав і по-новому щось виджу. Там є епізод, по-моєму, на Різдво, коли лишав мертвим на їду на столі. І от якраз приходить героїня, і через оболок вона, її так видко. Но я нігдеся не задумав, у нас це робили, а я нігдеся не задумав, чому. І він то уніс, розумієте, на такий уровень. Дійсно, «Тіні забутих предків», його можна 100 раз позирати і кожен раз видіти щось. Ну, «Тіні забутих предків» є у 100 фільмах світової скарбниці кіно. У 100 фільмах. Без відіння і розуміння цього фільму в кіноакадеміях Заходу не допускають. Розумієте, студенти мусять цей фільм понити. І ми маємося гордити, що наш Федор Манайло був причасний до цього. Це, мабуть, люди в першому шурі знати. Бо робиться так, що от якраз іменно Подкарпаття про себе, про свою історію, своїх дійсно героїв знають дуже мало. І коли узнають, то вони очі відкривають. Ну так, я дітей, коли до вас перший раз привів на музей, та ну, що таке картини, вроді, бо для подростків, щось таке, знаєте, мимольотне, повзрали та втікли. А тую не затямили. Їх поразило, що от його ілюстрації Захара Беркута, далі «Землі», хто то малював. І для них то було дійсно чимось неймовірним. От, хоча б той самий музей сплава, от, якого вже не є, розумієте, увидіти, а де це було? Утки, така краса, така велич, розумієте? Дійсно, він міг то передасти. А то й маємо проблему замовчування, знаєте, і такого ігнорування культури. Іменно ігнором. Завто, бо ж неважна культура. Це така культура такого якогось непонятного. Це може є, це може не є такий народ. Що з русини, знаєте, політизується таке питання. Навмисно замовчує досягнення культури, щоб нівелювати. І це велика проблема. І ми мусимо робити все для того, щоб піднятися це на щит і понести далі. Перше, щоб люди знали, донести от якраз іменно до пересічного подкарпатця. Коли ми донесемо чи закарпатця, от донесеться до людей, більшість з них будуть гордитися своєю землею. Вони не будуть переходити на руську, це українську, бо так заговорив той чоловік, який з ним говорить. Тут говорити по-своєму, як ваш дідик, не позираючи на те, з ким він говорить. Це таке питання. Можеш знати 150 мов, ото не є проблема. І можеш говорити на гордитися своїм. Но не треба забувати своє. Ото правда, і своїм треба ся гордити.
А нянько ваш, як він починав малювати? Він теж дуже знаменитий, відомий маляр. У нього є такі речі, які теж не перевершені. Розкажіть маленько за нього. Нянько родив у 1942 році. Ото була ще війна, були тут мадяри. Ви знаєте, що із 38-го року фактично мадяри до 44-го були газдами тут на нашій землі. А в той час, у 42-му році, Федора Манайла одослали на фронт. Він був кресляром на фронті, айно. Ну, в угорській армії, ясно. Мадярською, айно. І він дійшов до Дона, так що колись родив мій нянько, та Федора не було в той момент. Ну, або пак приїхав Федор, бо в ньогося, вже в армії, він там був буквально місяць, в ньогося така хвороба поліартрит, коли ревматизм рук, пальців. Та пальці в ньогося кривили, боліли, та його пак у госпіталі, ну, мав таку коротку історію, але мав таку історію, сторінку таку в житті. І нянькося родив в 42-му, родився тут в Ужгороді. Із 45-го року, ви знаєте, вже Закарпаття стало частиною Совєтської України та й Совєтського Союзу, собственно. Ну і нянькося учив в школі, ясно, середньої, пак пішов учитися у художнє училище, бо мав явний талант художній. У училищі вчився коротко, закінчив його екстерном і вступив у Київський художній інститут. Тут не було академії ще в Києві, був художній інститут. Вступив у той інститут у 62-му році. У 63-му році почалося зйомки фільму «Тіні забутих предків», і мій няню Іван женився вже з моєю мамкою, і вони у Параджанова рік жили у його квартирі. Ото дуже інтересний факт. Там була двокомнатна квартира. Мамка вспоминає, що дуже було там людно. У Параджанова кожен день були люди. Іван і Ірма, моя мамка і мій нянько, вони дуже файні були, молоді люди. Знаєте, хоч ми із Ужгорода, провінційного, можу повісти, такий, але не було у них такого відчуття, що йой, там ми десь тут. Все було як нормально. Все такі ж люди, такі ж інтелігенти, інтересні мислі, якісь прогресивні. Знаєте, Параджанов прогресивний був дуже, і художник був, і режисер. Дуже добре вони там чувствували, дуже добре їх приймали, вони були на рівних. Це була така школа, знаєте, естетичного виховання, як тепер кажуть, і ментального, між іншим. Ми абсолютно в тих координатах, і всесоюзних, і всеукраїнських, ми добре себе чувствували, бо ми були на рівних. Як і, власне, Закарпатська школа завжди була на високому рівні. Параджанов виходив за рамки радянської тої дійсності. Абсолютно правда, абсолютно правда. Так що нянько жив із мамочкою мою у Параджанова довгий час, а пак він закінчив художній інститут у Києві та прийшов сюди, в Ужгород вернувся, робив у художніх майстернях художфонду спілки художників України, Закарпатське відділення. А пак почав робити у художньому училищі, де раз був педагогом, пак довгий час був директором того училища. Уже коли училище перейшло у нове приміщення, бо знаєте, раз було коло кафедрального собору, там їхні приміщення, а тепер там, де коледж, і нянько вже пак пішов, і вони переїхали в Медящину вже в 2000 році. У 2000-му. У нянька були ще брати-сестри? Сестра була, вона музикант, Катя. Талантлива така жінка була, файно дуже співала, така була комунікабельна, дуже файна була сама по собі. Мала сина, син умер уже, шкода. А сестра Федора Манайла так само була музикантом, і файно співала, і вчителька була, викладала. Так що така була. І вона була другою дружиною Мартуна, нашого Степана, композитора. Так що всяко то... Да, переплилися родини. Переплилися родини. Нянько уїхав в Мадяри. З ним поїхав, з мамкою вони виїхали, і брат поїхав, Брат Майрану виїхав, бо значить, брат женив угорка за національністю, його дружина Ондика. І вони виїхали в Мадярщину
десь до середини 90-х років. Так що вони були вже там, у Ваці, вони і досі живуть. І Андрій там десь із 2000-го якогось 4-го чи 3-го року він став головою Русинського самоспроводження в Мадярщині. Мадярщині, айно. Довгий час там був, много дуже зробив. Вони організували з няньком такі пленери коло Балатона, там, де були і з Закарпаття, і з других держав. Айно, русини, ко себе рахував такими, та й робив для культури нашої, для іскусства. Вони многі виставки організовували. Ну і після смерті нянько умер у 2010 році. Андрій Кощепак рік чи два був головою того товариства вседержавного. Десь недавно, роки 2 назад, заснував він таку премію за досягнення в русинському іскусстві. І премія імені Івана Манайла про артеру тенору. Про артеру тенору. Айно. І Світовий конгрес русинства, русину доєднався до цього русинського національного ініціативи такої Мадярщини, брата мого. Першу премію, котру вручили про артеру тенорум, це була вручена Володимиру Васильовичу, нашому Микиті. І ми зняли ту вручення тої премії, прекрасну передачу про Микиту. Так що все варто пам'ятати, що перша премія про артеру тенорум імені Івана Манайла була вручена нашому Володимиру Васильовичу на Подкарпаттю, нашому Володимиру Васильовичу, любимому нашому талантливому художникові, котрий, хвала Богу, нині має вже 93 роки. Він 31-го року народив. Дай Бог му здоров'я. Це дуже радує, тому що фактично пробували при Світовому конгресі, тим люди, по-моєму, то був десь 13-й рік, зробити такої, як спілку русинських писателів. Но не вдало їмся, а от якраз ця премія, мені се видить, вона зробить намного більше. Тому що треба знайти в кожній державі достойного маляра, щоб він дійсно був достойний. Ну, фактично, брати по других державах з Подкарпаттям тяжко їм рунятися, бо ті, що живуть на даний момент на Подкарпатті, це вже легенди. Ця премія, вона об'єднує якраз русинських малярів, тих, хто ідентифікує себе русином. Це дуже добре. Наприклад, із такої декларації по цій премії ми можемо прочитати, що із заснування цієї премії ми вносимо ще один вклад у національне возрождення русину, у розвой та популяризацію по цілому світу нашої необичайно багатої, унікальної русинської культури. Прекрасно. Це основна задача премії. Я знав, що у вас прекрасні картини. Це малюєте ви самі, це у вас і сім'ї ще хтось малює вже у вашій сім'ї. Мій любимий, дорогий брат Андрій, прекрасний художник, він себе реалізовує і на площі такої мистецької, і в Європі, і в Мадярщині, і в Америці. Він дуже часто їздить. У нього таке іскусство модерне, такий абстракціонізм, можна сказати. І я малюю, я маю освіту і історичну, я першу освіту як історик у нашому державному університеті, а другу освіту в нашому Закарпатському інституті я як живописець достала. Після того, як я закінчила наш інститут, я пакся пішла вчити в Львівську художню академію, де вивчала мистецтвознавство, і тепер пишу про дідика, по дідиковій творчості та його життєве, таку дослідження, таку дисертацію, котру, дасть Бог, захищу в найближчий час. І після того, як я закінчила художній інститут, я пішла викладати у коледж раз, наш Закарпатський коледж імені Адальберта Арделі, а потім перейшла на роботу в нашу Закарпатську академію мистецтв, котра тут недалеко. І ясно, коло цієї роботи, бо я ще і в музеї роблю, це в музеї основна робота і викладання, і я і мати, і жона, і знаєте як, або дав Бог якийсь зерно таланту, та є в мене велика тяга до
творчості. Перший період творчості, коли я почала так творити серйозно, мені це любило все. Мені любиться малювати і реалістичний портрет, і якісь абстрактні речі, і якісь такі тематичні роботи надихала мене творчість дідика. Ну, тепер вже у мене такий, знаєте, процес художника, то взагалі процес творчості є еволюційний. З одного виходить другое. Тепер хочеться щось, якісь такі більш предметні речі зображати, але зображати їх не в стандартному, якійсь метафоричному змісті. Тому процес іде, і дасть Бог, правда, не буду я мати виставку тепер, на жаль. Думала, що буду мати персональну виставку до свого ювілею, тепер буду мати ювілей, ну, але дасть Бог наступний рік. А чому? Що сталося? Нема часу, то робота. Не встиглися підготуватися. Так, то є, знаєте, виставка то такое, то не лише зобрати 30 робіт. Ото художник має есе творчий звіт, есе як ви показуєте людям, над чим ви робите і який у вас образне мишлення. А не лише так, я там маю 30 робіт, хоч які. От, наприклад, як мій нянько, як мій дідик виставки робили. У них строгий вибір був для виставки. От є певний період творчості, ти хочеш показати в хронології, в ретроспекції, наприклад, свою творчість. Ти мусиш ліпші роботи вибрати з того періоду. А коли ти не рахуєш, що вони ліпші або добрі, ти не виставляєш. Коли ти не рахуєш, що в тебе є доста для презентації своєї творчості, ти того не робиш. Так що прийде час, то буду робити. І строгий підход до себе. Абсолютно. Маєте примір. Маю примір, а такий примір, що є на щось рівняти. На щось зарівняти, правильно. От викладаючи студентам, ви переходите на русинську бесіду, так? Айно. Знаєте, тепер інтересний період, інтересний, він трагічний, бо війна в нашій країні і тяжко всім, і многі люди, котріся переселили, вони тут дуже їм сочувствую. Бо, знаєте, у нас серед студентів появилося дуже много із України. Раніше було так, що були лише наші, майже наші. По селам, та ясно з ними по-нашому говориш, бо то і діти май розуміють, і май легко контакт знайти. І то вже якось таке, як родинна така бесіда. А з цими студентами не можеш так аж дуже по-нашому, бо то не порозуміють. Ясно, ми є освічені люди, ми володіємо всякими мовами, і ясно, щоб пояснити матеріал, треба на тій мові, яка їм близька. А кіть наші студенти, я вам повім, що дуже ся любить тим східним або центральним українцям чути наш для них то щось таке нове, фрішне. Так ся їм любить, а ще вони учать ті слова, і знаєте, вони з симпатією. І знаєте, ми цимся виділяємо. І це наша така наша родзинка, котру ми не маємо стратити. Не маємо стратити. Не дай Боже стратити, бо дійсно в клубі є один хлопець, він афганець, бо чує спілку ветеранів війни, і він все говорить, що прийде час, будемо по берегах бігати і просити, бо бабка якесь слово повіла. І вчора маємо якраз такий примір чилувати. Я зазвідав пару чоловік, не один з молодих не знав значення цього слова. Сам мені ганьба, бо у свій час я теж не знав його значення, і я дзвонив Алмашеві прощеному, бо і Михайло Іванович каже, ти Юра обдурювати. Розумієте, що забуваємо, і все ми маємо сокотити, якраз наша лексика, форма наші, це щось неймовірне, це мусить сокотити. Інтересне питання, бо моя мамка ся родила у Хусті, і Хущина, Мараморощина має свою. Там має тверді, вона має автентична, бо у нас вже тут пішла асиміляція, і ми десь щось потратили, розумієте? А от у них то сокочують, бо я якраз коли з того регіону говорю книжки, розумієте? Там дифтонгів много. Це теж дуже добре, розумієте, це теж багатство. І колись говорили у більшості регіону, хочете
хочете видіти або чути стару русинську бесіду, таку майну на епну, то Няговську по столу прочитайте. Там все, там як говорили 500 років тому, там от і маємо. Можемо взяти того самого Фенцика «Додаток до листка». От його дуже не люблять указувати нам. Но або він несе ту лексику 19 сторіччя, яку говорили по селах. Ми читаємо, розумієте, ми там особо щось чужої не видимо. Ми якось у той час провалили. І просто є деякі слова, які вже забули. Ну, покаяно. Слухайте голосну русину Подкарпаття. Ну, ясно, що у вас у планах вже дописати вашу наукову роботу. Що ще, крім цього, ви плануєте робити? Крім наукової роботи, творчої роботи, викладацької і музейної. Ні, вже перераховуєте швидко. Які у вас плани на будучність? Знаєте, хотіло бися у музеї зробити порядок. Музей відкритий у 1981 році, у той совєтський час. Ну, експозиція, ясно, де меморіальні кімнати, ото таке було і таке се лишить. Або інформаційний контент має бути інший. Ото ще з совєтськими такими, знаєте, підтекстами, котрі тепер не актуальні і шкодять, можу повісти. Ну, і більше того, ми вже в цифровому такому інформаційному просторі, що ми мусимо десь бути в інтернеті, аби нас більше було, аби інтерактивність деяка була, аби... Ну, ми маємо, наприклад, такі нововведення в музеї, своїми силами щось ми поробили, що там двомовні етикетки, QR-коди на картинах, і можеш перейти за тими кодами та прочитати в інтернеті інформацію, всякої ми робимо. Ну, бо хотіло бися доробити оновлення музею, хотіло бися зробити таке сучасне такої освітлення, такий ремонт банальний хотіло бися зробити, бо хижа така вже ззовні не дуже файна. Ну, всякої, хотіло бися і все зробити для музею. По творчості це в моїх руках і в моїх силах, то все підвладне. Робота там в академії, то таке за програмами, знаєте, воно скільки там буде бажання і сили. Ну і захист дисертації, яка вже написана, то власне так само, то як воно по програмі, там по розпорядку буде, так воно і буде. Так що хотіло бися найбільше зробити для музею. Бо музей це є і матеріальна, і нематеріальна культура наша. Я його дуже люблю. Це такий, знаєте, який хоче якось прийти та увидіти, що було, що якусь зрозуміти якусь сюди хочеться вертатися. Ну, аби порозуміти ту нашу сущність закарпатської срібної землі, сюди має прийти. Сюди має прийти, уникати то все, бо то Манайло увидів, намалював і лишив нам. І ото можеш увидіти той і порозуміти. Вікторіо, що ви можете пожадати карпато-русинам нашої срібної землі, нашого Подкарпаття? Що можете пожадати русинам світа і слухачам ЛМФМ? Ну, ясно, що всім здоров'я, щастя, як у людському плані. Ну і ясно, то, що ми робимо, робити далі. Не забивати наші корені. Знати, що робити для того, щоб зберегти культуру ту нашу. Не лише зберегти, а й в такому вигляді донести до потомків, аби вони цю культуру могли далі нести. Аби ця культура не згубилася. Вона ся і не губить, бо розуму, хвала Богу, много. І, знаєте, таке сильне коріння, що не дає забити. Не дає забити, воно у нас є і, хвала Богу, проростає в наших дітях. Аби все ми не забили, аби наші діти не забили, аби наша культура була рівноправною і таким сильним голосом у хорі всіх культур світових. Ми мусимо мати все і не забувати, і розвивати.
Дякую вам за дуже інтересну бесіду. Сирінчі вам. Сирінчі усьому. У житті, в сім'ї, в творчості. Ну і най вас Бог сокотить. І вас, пане Юрій, най Бог сокотить. Дякую, файн. Голоси Русину Подкарпаття.